Співачка Зендая вирішила спробувати дещо новеньке. І допомагає їй в цьому Кріс Браун. Артисти представили спільну композицію «Something New». Повільна R&B-балада швидко прийшлась до душі фанам Кріса, про що свідчать численні повідомлення в мережі. Чи планують селебриті ще й кліп відзняти, поки залишається загадкою, а от герої нашого наступного сюжету вже порадували свіжими відеотворіннями. Детальніше про новинки від Ашера і Папа Деді далі. Починаючи із 2012 року, коли Ашер представив на розсуд публіки студійник «Looking for Myself», навколо артиста склалась непроста ситуація. Він анонсував вихід нової платівки, але минуло більше 3 років, а обіцянки так і залишились обіцянками. Фани почали неабияк нервувати, тож минулого року виконавець навіть відправився в турне, аби, за його словами, відновити втрачений зв'язок. Схоже, з місією Ашер впорався на відмінно і наразі активно працює у студії. Світ уже побачили 2 офіційні сингли майбутнього лонгплея. Дует із Нікі Мінаж «She came to give it to you» та колаборація з Juicy G'ем «I don't mind». А сьогодні в мережі з'явився кліп на композицію «Chains». Чорно-біле драматичне відео підіймає непрості питання. Упередженість правоохоронців, вільне поширення вогнепальної зброї та інші. Враховуючи некомерційний настрій ролика, поки важко сказати, чи планує Ашер включити «Chains» у майбутній диск «Flow». Порадував новим відеотворінням і Пав Диді. На офіційному сайті виконавця відбулась прем'єра ролика на трек «Blow a Check», записаного разом із Френчем Монтаною. Кліп показує, як звичне для представників хіп-хоп-індустрії життя, красуні, розбірки, автівки, так і світ білих комірців. Щоправда, їм теж кортить дорослих розваг. Виконавець навіть спалює 100-доларові купюри. Враховуючи той факт, що Пав Диді є одним із найзаможніших реперів Америки, напевно, він може собі це дозволити. Композиція «Blow a Check» увійшла до мікстейпа артиста MMM «Money Making Mitch», який побачив світ минулого листопада.